Доброго дня всім бучачани. Сьогодні у мене в гостях Микола Максимович Стельмах. Це спочатку директор Тернопільської філії банку «Аваль», а потім «Райфайзенбанк Аваль», так, Микола Максимович? Так. І теперішній директор філії «Райфайзенбанку Аваль» Тернопіль Віктор Логович. Дивіться, даю хлопцям руку з лівої, з правої сторони, тобто дають дві руки, тому що вони працювали разом, ми працювали багато років разом, а Микола Максимович вперше, коли він був директором Тернопільської філії ще Аваль. Я до нього, коли купляв акції КХП, я до нього прийшов за порадою і прийшов за грошима. І перший кредит, який я в своєму житті взяв, Микола Максимович, ти надав мені його. Ми з тобою сіли, я пам'ятаю, зараз в твоєму кабінеті, і 10 хвилин спілкування, і ти кажеш: Петро, я тобі вірю. І пройшло 22 роки, і я кожен рік кредитуюся в Рефайзенбанк. 22 роки кредитування, не було жодного випадку, чи коли ти був, чи тепер ти є, аби я безвідповідально ставився до своїх кредитних зобов'язань. Завжди була співпраця, завжди я обслуговував тіло кредиту, і завжди вчасно я віддавав кредит, який використовував у розвитку бізнесу. Микола Максимович, оскільки ти старший, скажи по віку, скажи декілька слів Віктору і мені, і Олегу, і молодим хлопцям. Шановні друзі, шановні працівники великої корпорації сьогодні під назвою ГАЦ. Нехай буде так. Це сьогодні, можна сказати, велика корпорація. Вона об'єднує декілька напрямків. В ній сьогодні працює тисячі працівників з хорошою середньою зарплатою. І коли ми сьогодні побачили, наскільки корпорація далі розвивається у напрямку садівництва, в напрямку тваринництва, в напрямку обробки землі, нас це все здивувало, об'їхавшись, подивившись, і нам, надзвичайно, дуже приємно. Варто згадати перші роки Незалежної України, перші роки кредитування. Після розвалу багато чого стояло мертво, не працювало. Багато людей не відважилися на якісь операції. І от, пригадую цю вашу зустріч, і не по фаху, але ви хотіли це творити. І Кредити ми всі вчилися видавати на перших порах, по-новому, тому що були банки СССР, а це зовсім інші напрямки кредитування. І пригадує, Петро Іванович прийшов і каже: давайте я буду займатися таким напрямком. Ну, не було так ще багато, ну, два напрямки було десь приблизно. Але на то треба гроші. І в заставу з відповідних умов, і не дуже було що брати. Погодили тоді, даємо гроші, ви це купляєте, а ми беремо заставу. Ну чи буде з нього розвиток, чи воно згине, і де ті гроші? Але подивившись один другому в очі, ну десь така довіра є, бо є приємно, коли ти зустрічаєшся з людьми, і вони тебе розуміють. Є приємно, коли зустрілися і бачу якусь довіру, що горять очі, є напрямок бізнесу, і є охота працювати. Не так це було легко, правду сказати. Перші врожаї, перші інфляції, обвал гривні, неможливо повернути кредиту. Але Петро Іванович сказав, що не було ні одного моменту, коли б не віддав своє часу. Якщо нам приходилися якісь моменти, то ми погодили ці моменти, і вони перенеслися на вигідніший період. Був і такий в житті період, що ні, продавайте зерно, гасіть кредит, бо ціна нормальна. Ні, я потримаю, буде краще. Оказується, через певний період ще стало нижче. Тому що інфляційні періоди були різні за той час. Але сьогодні це кредит за кредитом. Появилися власні кошти. Розумно його, тих коштів розпорядження, розумна команда приводила весь час до розвитку.
Саме головне, що ні одного року я не бачив, щоб Петро Іванович не направляв гроші на інвестиції. Це, напевно, і багатить як господаря, це багатить як фірму. Не так, що заробив, використав, проїв і до, і далі заробляє. І на сьогоднішній день, ну, не цифрами я не всіма оперую, але вони великі в інвестиції. Приїхавшись, обійшовши стільки цей процес вирощування, переробки яблук, де в області ніхто тим не займався. Селом займалося багато, бувші колгоспи, бувші спеціалісти були хороші в колгоспах, а фермерством, ну так, ваша компанія називається фермерське господарство ГАЦ, яке вирощує яблука, я тому ходив. А це фермерство створилося таке нове. І теж грошей не було. І перші гроші. Микола Олександрович, якщо ти дозволиш, пам'ятаєш, це якраз був рік прем'єрства Юрія Тимошенко. І пам'ятаєш, інфляція коли була, а я, коли заключив договір на купівлю на 150 гектарів саджанців, це було небагато, немало, це було півмільйона дерев перше. І я погодив, що ти кредит мені надаш. Це вже був Райфайзенбанк. І якраз пішла інфляція, ми зустрічаємося, і ти знаєш, Петро, є команда з Києва, поки що стоп, не знаю, що буде, з гривнею і таке інше. Був такий період. А я вже задати 30% вже внесли італійців вніс. І я одразу після тих днів приїжджаю до італійців і кажу, давай такого. Віддай мені, я 10% залишаю, віддай мені 20% назад, а я 10% дарую, тому що не знаю, чи я візьму кредит. Поспілкувавшись з ним 2-3 години, він каже, Петро, давай ми найдемо іншого. 30 заплатив, 30 ще доплатив, а 40 віддаш мені вже немає. Тому що я під твій проект саджанці вже зробив. І ти мусиш мене купити. Приїжджаю я до тебе, кажу, слухай, нічого не вийшло. Микола Максимович, італієць підв'язався під програму кількість саджанців, і він ніяк катастрофічно проти розривання договору. Навіть я комісійні залишав. А ти кажеш, Петро, ми поможемо, але не стільки, скільки ти просив. І ми вийшли з ситуації, сіли за сіл переговорів. І слава Богу, я почав садити, ти приїхав до мене. Отже, вам не тільки українці довіряли, навіть італійці довіряли, які ви зустрілися 2-3 рази з ним. Так, так. Це теж в вашому обличчі є десь така довіра. Микола Олександрович, я пам'ятаю, коли я купляв акції КХП, коли я не мав гроші, коли я прийшов до тебе кабінет, кажу, Микола Олександрович, я хочу це зробити. Він каже, ти кажеш, ти добре подумав. 22% це не контрольний пакет, який інше. Я кажу, я хочу спробувати. Ти кажеш, Петро, ти навіть не знаєш, що тебе чекаєш на цьому шляху. Я кажу, ні, я не відступлю від цього, бо я відчуваю внутрішньо, що це моє. Я народився в селі. Я сапав з мамою буряки, я з татом їздив на тракторі. Я гонив корову в поле. Я знаю сільське господарство, я справився, я нутром відчував. І ти повірив, ти дав мені кошти. Але правда, це було 3 мільйони гривень, коли на той період часу гривня була 2,82. Це було більше мільйона доларів. Ти мені дав на той період часу. Хлопці. Але ще скажу так, добавлю, Петро Іванович, коли ви купили перші комбайни, а вони з хороші комбайни, комп'ютеризовані. І Петро Іванович запросив подивитися, як працює комбайн. Ну, приїхав я на поле, нікого немає, сказав, яке поле, дивився, їде комбайн. Придивляюся, Петро Іванович сидить за рулем і керує на перших порах. Я вірю, що ви зараз вже не сідаєте, у вас велика праця. Чому? Молотили сонячним газом. На новій віді хіба комбайн, там що все. Ну, це тішить всіх, Петро Іванович. І повірте чесно, що все починалося з маленького і з маленького кредиту. Воно сьогодні доросло до великих
масштабів. Великих кредитів. Великих кредитів, але вони раціонально використовуються, бо є господарство, в якому є ліквідність. Висока ліквідність. І цю високу ліквідність можна давати за заплющені гроші. Я думаю, що на сьогоднішній день Віктор Іванович і Райфайзен може спокійно працювати з таким господарством, яким очолює або власником є Петро Іванович Гац. Спасибі. Вам Микола, успіху спасибі. На майбутнє. Почекаєш, як будуть питання. Віктор, прошу. Я хочу сказати, що, як на мою думку, я чітко розумію і маю аргументи, Петро Іванович належить до тої 10%, а може і 5% людей, яких називають підприємці. Тобто ту ідею, яку він виношує і оголошує, ми всі можемо інколи не розуміти, не підтримувати, не сприймати, але він знає, що він її зробить і він її доводить до кінця. Ви не маєте шансу. Так, гроші не дождете, я прошу, кажу. І сумніву не треба. А вже я відроблю, я віддам. Я переконуюся і переконувався вже десятки, може й більше разів, що ідею, яку генерують справжні підприємці, і якщо ти її не розумієш, то ти її усвідомиш пізніше, але ти розумієш, наскільки це було правильно, вчасно, і наскільки це було прогнозовано для тої людини, яка її має. Віктор, часом люди запитують, Петро, а як сталося, що ти став успішним? Я завжди говорю, я не став успішний сам. Саме менеджмент на той період часу Аваріум, потім Райфайзенбанку, заставляв мене, аби я був легальною компанією, аби всі люди були оформлені на роботу, аби в мене була зарплата через карточки. Через карточки, аби був, аби завжди був фінансовий аудит, аби не було ризикових операцій і таке інше, а це стимулювало нас до такого бізнесу, який є в Америці, який є в Австрії, який є в Німеччині, тобто від правдивого бізнесу, не фальшивого бізнесу. Ну, але сьогодні ви, як і ми, гордимося тим, що ви сказали, заплатили 300 мільйонів. 330 мільйонів податків. 330 мільйонів. Ну, це серйозний бюджет серйозного міста, не тільки там. Але я хочу продовжити, що ви стержень цього бізнесу, безумовно, але хочу сказати, що поруч сидить Олег Іванович. Я горжуся тим, що ми теж вам трошки кажемо поставляли. І мабуть, це не найгірше, а може найкраще. Спасибі. Безумовно. Я тоді скажу, коли я набрав Миколу Максимовича, кажу, Микола Максимович, ти маєш добрий настрій? Він каже, так, маю добрий настрій. Я кажу, слухай, якщо я тобі постараюся спортити, може я не спорчу. Я кажу, слухай, я хочу Олега забрати від тебе, а ти зразу змовк. Рік боровся. Чи півроку? Півроку ти боровся. Ти кажеш, Петро, це неможливо, він в мене тягне ділянку роботи, я кажу, слухай, дивись, нема нічого неможливого. Ти просто шукаєш заміну людьми, бо я кажу, я це зроблю. Пам'ятаєш, як ти був? Пам'ятаю. Десь, можливо, ти десь трошки обіжався навіть? Ні. Але я потім приїхав до звуку. Тільки кадром, я любив кадри, які ростуть. Я кажу, ні, мені просто це потрібно. І, Олеже, дякую, що ти зі мною вже стільки років. От, декілька слів скажи. Своїм наставникам. Ну, може, по Райфайзену не кажи, по Аварину кажи, вже по-новому. Я скажу загально, біля мене три шефи. Не все скажу. Десь приємно буде частиною тої історії, яка твориться, тому що я її спостерігаю з двох сторін. І 10 років у Райфайзенбанку Авань працював безпосередньо плідно з Петром Івановичем і навіть від початку перших саджанців купив і всі договори йшли через Райфайзенбанк Авань. Ми купляли, фінансували і також були різні моменти. І по договорах, і по рахунках, і по фактурах, але завжди банк йшов на зустріч клієнту, банк розумів, хто такий клієнт. І, дуже багато змінилося, як в саду, так само і в фінансах, і тут, що говорили про цифри. В 2007 році для Тернопільської дирекції була найбільш успішна операція в Україні, яка була відмічена нагородою, було 12 мільйонів гривень кредиту, рефінансовано з інших банків, переведено на Райфайзенбанк Авань. 12 мільйонів. А зараз група має більше 500 мільйонів кредитний портфель в Райфайзенбанку Авань тільки.
ще й в інших банках. Тому наскільки змінилася фінансова сторона, і це все відображається на тому, що ми зараз бачимо у нас на господарстві і на господарствах інших Петра Івановича, як збільшилося, все це лягло в основні засоби, все це капіталізувалося, капіталізувалося фірм і тим самим розвивається. Жодної гривні просто так не потрачено в Дмитрі Олександровичу. І це тільки дійсно завдяки спільним діям фінансових структур, Райфайзенбанкова, Петра Івановича, десь ідеям, ініціативам, а саме основне дружнім відносинам, які вже поза системою, поза банком, але ми завжди і з Миколою Максимовичем, і Миколою Максимовичем, Петром Івановичем. Олег, щоб ти зрозумів, ніколи ми, дивіться, дружба, чи, як кажуть, колігарство, так? Ми ніколи це не мішали з роботою. Я міг дружити собі з Миколою Максимовичем, але що стосується зобов'язань, воно завжди чітко виконується, як з одного боку, саме з іншого. Сидить Тарас Мельник, який з самого початку працював від початку посадки саду. Тарасику, декілька слів тобі про цей проект. Ну, перш за все, мені дуже приємно бачити таких людей у нас в гостях. І справді я пам'ятаю, як ми розпочинали цей проект, коли ще в нас не було достатньо власних обігових коштів, коли не було заставного майна, але Райфайзенбанк завжди йшов нам на зустріч. Ми займаємося сільським господарством, і це є така досить ризикова сфера, оскільки ну, на наш бюджет досить серйозно впливають і різкі зміни кліматичних умов, які ми спостерігали на протязі 10 років, коли ми займаємося садівництвом. І дуже приємно, що ви завжди якось лояльно відноситесь до нас, підтримуєте і розумієте важливість того, що ми робимо. Тобто, на сьогоднішній день, відвідуючи наше господарство, ви можете бачити, що всі кошти, які ви в нас інвестуєте, вони витрачаються досить раціонально, і ми тільки розвиваємося і йдемо вперед. Тобто дуже вдячні вам і зрозумійте, що просто молодці. Просто молодці. Тарас інвестиції витрачені немає. Тарас каже, ну йолки-палки, ну ми збили весь баланс, Олег Іванович. Ну і не стане нам коштів. Я кажу, слухайте, не переживайте. Гасіть яблуками там. Яблуками гасіть руками кредит. Ніколи, Тарасе, в житті не треба здаватися. Завжди є вихід в ситуації, коли ти працюєш системно, послідовно, в тебе є стратегія розвитку, в тебе є ціль і в тебе є воля. То і робимо. Скажи, раз, який був рахунок, коли ми там були останній раз на футболі у Львові, збірна грала? Легально, да. 5-0. А? Ми разом вболівали. Я ще раз хочу передати всім тернополянам, і не тільки тернополянам, всім українцям, які живуть в Україні, які за межами України, і сказати, що ми робимо Україну разом успішнішою, що ми робимо її економічно сильнішою. Коли от сьогодні була делегація з Дубаї, вчора була з Саудівської Аравії делегація, два дні тому і італійці поїхали, через завтра приїжджають французи, і коли вони приїжджають, дивляться на Україну, чи то на ферму, чи то виїжджають на поле, чи то виїжджають на елеватор, чи то приїжджають в сад, чи на переробку. Вони кажуть, а ми так по слухах чули, що ми їдемо від справи Україну економічно незбалансовано. Коли вони приїжджають, вони бачать іншу Україну. Тобто ми робимо візитку, ми робимо якісний продукт, ми показуємо, що ми успішні, що в нас можна інвестувати, що у нас прекрасні люди, прекрасний край і прекрасні умови, і ніхто нам працювати не мішає. Я говорив, ніхто з минулої влади, цієї влади ніхто не мішає. Не мішають тим, хто працює легально. Коротесенько можна привести на такому факторі. Тарас, от ти хочеш нову квартиру, ти хочеш будинок купити, в тебе не вистачає грошей. Ти йдеш в банк, показуєш свою заробітну плату, скільки ти заробляєш.
показуєш, що ти за 2 роки тебе буде достатньо коштів для того, аби ти обслуговував тіло кредиту і погасив кредит, і зняв свою хату з застави, і вона тоді стає твоєю. Ну ніколи банк не дасть кредиту, якщо ти не маєш застави, або якщо ти не маєш, якщо ти в бізнесі, якщо ти не маєш бізнес-проекту, і що бізнес буде показувати, що ти будеш мати прибуток, і за цей прибуток ти погасиш тіло кредиту. Тобто в світі існують чіткі закони, чіткі правила гри, і хочемо чи не хочемо, і ми є частинкою світової цивілізації, і ми повинні грати по правилах. А тобто я ще раз, хлопці, вам дуже дякую, що я маю таких партнерів, що я маю таких друзів, що я, що Райфайзенбанк, або Аваль і Райфайзенбанк мене продав, тому що перший кредит, коли я не мав гроші, а треба було мені гроші, ви повірили в мене, ви мені надали кредит, і я успішно кожен рік кредит брав і успішно творив бізнес, творив історію, і на сьогоднішній день я такий є. Дякуємо Петру Івановичу вам. І, шановні друзі, ми знаходилися в господарстві садівництва Петра Івановича. Обдивившись його і по економічній інформації, ну, для порівняння вам скажу, що це сьогодні одне із найбільших і найпередовіших господарств в Європі. Ну, десь так можна прирівнювати. Щоб ми не думали, що це є невеличкий сад, і ми тут сіли всі і ведемо розмову тільки про це. Тут є і вирощування, тут є і зберігання, тут є і сортування, тут є і переробка, докінчується переробка на чіпси, вже закінчена, тут є і переробка на соки, на джеми, вона монтується, яка цього року буде повністю закінчена. Тут цілі гектари йдуть ще далі будівництва приміщень і обладнання, і встановлення обладнання, яке буде мати такий цикл повного закінчення і переробки. Ніколи не це ж. Дякую, Петро Іванович, що ви працюєте для людей, для України. Ну і приємно завжди вас відвідувати. Я кажу, бачиш, дякую, ти тільки приїхав і теж зразу перше питання. Петро, розкажи, що ти будуєш? Було бо, таке? Бо ти є від в серці і в душі ти будівничий. Ти розумієш, що таке на сьогоднішній день будувати? Це камінь, це щебінь, це цемент, це метал, це ліс. Який летить, метал летить кожного тижня в ціні вище. Це скло, це робота автотранспорту, це використання електроенергії, паливомастильних матеріалів, це робота людям і це виробництво. Виробництво доданої вартості, як це робота цілого народно-господарського комплексу України. А тобто з подорожчанням, які сталися, ми там в бізнес-плані ввели корективи, в цьому році ми в розвиток інвестуємо близько 880 мільйонів гривень. Я думаю, знаєш, ми, Віктор, не плачемо, що нам зле. Ми турнуємо собі самі свій шлях, по ньому йдемо і рухаємося. Не зарома Стів Джобс обрав свою емблему і яблуко. Давайте візьмемо кожну руку, кожну руку. Ну так вони виглядають. Гарні, красиві, налиті, вирощені з душею. Дякуємо всім.